Вітаю, 8 година. Новини наживо та я їх ведуча Аліна Ященко. Поблизу Луганського бойовики двічі відкривали вогонь з мінометів калібру 82 мм. Загалом за останню добу противник 11 разів порушував режим припинення вогню. Застосовував при цьому міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. У Бахмуті поліцейські під час патрулювання знайшли чоловіка, який носив із собою гранату F1 із запалом. 35-річний чоловік пояснив, що боєприпас він знайшов у 2014 році та ніс переховати його в занедбаному будинку. Він носив її в кармані верхнього одягу. За фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне зберігання зброї та боєприпасів». Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. У Покровську та Маріуполі вилучили 1500 блістерів незаконних таблеток, які містять наркотичну речовину, та 20 тисяч гривень від їх продажу. Як повідомляють в прес-службі поліції, таблетки на експертизі, після якої остаточно справу кваліфікують. Об 11:00 у Сєвєродонецьку організують акцію «Дій проти насильства». На площі Перемоги проведуть майстер-клас з надання першої допомоги від Червоного Хреста, поліцейський урок самооборони, виставку малюнків тощо. Захід є частиною міжнародної акції «16 днів проти насильства», що розпочалася 25 листопада. Близько 100 копів не лише слідкуватимуть за порядком, а й братимуть участь в організації. Нагадаю, акцію планували провести 8 грудня, але перенесли через оголошений в Україні день жалоби за загиблими внаслідок пожежі в Одеському коледжі, яка сталася 4 грудня. У нас буде багато локацій, буде виступати всіми вже любимий ансамбль головного управління «Патруль». Для діточок будуть проведені ігри, вікторини, за які учасники будуть отримувати солодкі та інші призи. Громадянам буде даватись правова допомога, пов'язана із домашнім насильством. За словами Андрія Наконечного, від початку року поліцейські Луганщини отримали від громадян понад 2000 заяв про випадки домашнього насильства, 1300 людей притягнуто до адміністративної відповідальності, а решту – до кримінальної. І до новин погоди. Сьогодні на Донеччині синоптики передбачають похмурий день без опадів, на термометрі плюс 3. На Луганщині небо затягнуто хмарами, без опадів – день плюс 2 градуси. На цьому ми на все. Я бажаю вам наснаги. Побачимось за півгодини.